Одинадцятикласник Ларіон вже давно переймається власною безпекою, тому завітав на майстер-класи з локмайстром. Поспілкувавшись з фахівцем, вирішив облаштувати вдома власну схованку із надійним замком. Завжди було цікаво про безпечність, про те, як можна обезопасить себя, своих близких, какие замки лучше поставить, как лучше ими пользоваться, какие там могут быть всякие подводные камни. Сергій працює локмайстром вже 10 років. Чоловік із захопленням розповідає школярам про особливості своєї професії, які існують замки, як убезпечити свою оселю та не втрапити в халепу. Каже, головне в його роботі не лише допомагати людям вибирати замки, а й відчиняти їх у різних проблемних ситуаціях. Наприклад, коли квартира зачинена зсередини, адже в такі моменти від його професіоналізму може залежати життя людей. У мене у сусідки недавно буквально є годовалий ребенок. Она вышла белье вешать на балкон, и ребенок спокойно игрался на коврике и решил пойти к маме. И просто ручку балконной двери закрыл, и мама осталась на улице. Благо, что она была с телефоном, она вызвала отца. Отец приехал, но ключом не смог открыть входную дверь, чтобы ее там спасти, а потому что было закрыто на задвижку. І виходить те, що прийшлося до задвіжку вскривати. Майстер-клас для дітей провели в освітньому холдингу Дніпра. Подібні заходи тут часто. Діти відвідують екскурсії, підприємства, спілкуються з представниками різних професій, аби краще зрозуміти, чим хочуть займатися в майбутньому та набути більше корисних навичок. Это как некая профориентация, когда дети получают реальность в отношении профессии, в отношении бизнесов, что это не просто так, оно создается, у него есть трудности, как с ними справляться и так далее. Как некая история успеха успешного человека, который может рассказать о том, как это все можно применить в своей жизни. И у детей появляется реальность в отношении происходящего в мире, да, что деньги просто так не падают с неба, да, что их необходимо зарабатывать. И можно заниматься любимым делом и получать от этого удовольствие. Найближчим часом діти познайомляться з професіями бариста та айтішника. Олександра Філь, Сергій Язовський, Хоп Ньюз, телеканал «Відкритий».